Державне авіаційне підприємство «Україна державного управління справами» в кінці жовтня уклало дві угоди з товариством «Авіаційна компанія «Роза вітрів» про послуги пасажирського повітряного транспорту і резервування літаків для виконання літерних перевезень на суму майже 52 мільйони гривень. Розлого ми будемо говорити сьогодні саме на цю тему. Наш гість – Кирил Новіков, авіафахівець. Пане Кирило, вітаю вас. Добрий день, студія. Отже, пане Кирило, спочатку перше питання в мене до вас буде таким. Якщо ми згадаємо, то перед другим туром президентських виборів Володимир Зеленський заявляв про намір продати літаки президентської авіакомпанії «Україна». І були, зокрема, якісь кроки в цьому напрямку з боку Офісу президента. Щось відомо вам про це? Ну, слухайте, це дійсно була заява, але це заява не більше, ніж передвиборчі гасла, на мою думку. Справа в тому, що ДАП «Україна» володіє, по суті, лише двома пасажирськими бортами і одним вертольотом. І тому продавати майно державної авіакомпанії, яка здійснює перевезення перших осіб держави, а я нагадаю, що в кожній країні світу, навіть в бідних країнах є такі підприємства, які здійснюють перевезення перших осіб, ну це, мабуть, недоречно і безглуздо в якійсь мірі. Тому сьогодні ми вже бачимо по наступній риториці президента і Офісу президента, що вони дійсно відмовились від цієї ідеї. І натомість, можливо, зрозуміли, що, можливо, це підприємство варто розвивати. Можливо, варто створити йому конкуренцію шляхом залучення приватних перевізників, таких як «Роза вітрів», мою думку. Пропоную поговорити тепер саме про обслуговування літерних польотів. Для відома, це рейси, які виконуються для перевезення повітряним транспортом вищих посадових осіб України, також глав держав та урядів зарубіжних країн, які прибувають до України або перетинають її повітряний простір. Отже, пане Кириле, цікаво, якою взагалі є історія обслуговування літерних польотів? Зокрема, я маю на увазі, перевізник змінюється разом з прізвищем господаря офісу на Банковій, чи як воно все встановлюється? Ну, перевізник, власне, лишається той самий, тому що це державна авіакомпанія, яка, повторюся, має на своєму балансі три пасажирських літаки і один вертоліт, ну, станом на сьогодні. Державне авіаційне підприємство «Україна» за останні 5 років в основному возить перших президента України і працівників Офісу президента, це 90% всіх рейсів, близько 10% перевозять членів Кабінету міністрів, і дуже зрідка перевозять там членів Верховної Ради або інші перевезення здійснюються. І, власне, одна з функцій, насправді, державного авіаційного підприємства «Україна» і державних оцих літерних рейсів – це не тільки перевезення перших осіб держави, а й забезпечення таких рейсів, які впливають на престиж держави. Наприклад, згадаємо, що політв'язнів, яких дуже довго Україна повертала різними зусиллями складними додому, повертали якраз на бортах державного авіаційного підприємства «Україна». Мало того, одним, навіть двома літаками оперують на цьому підприємстві антонівського виробництва. Тобто це національний продукт. Ми ще й додатково піаримо нашу державу за кордоном таким чином. Зрозуміло. Тепер давайте поговоримо про компанію авіаційну «Роза вітрів», з якою Державне управління справами уклало договір щодо літерних перевезень. Зокрема, то цю компанію журналісти пов'язують з групою «Приват» Ігоря Коломойського. І додам трохи інформації, як то кажуть, для справки до відома. Зараз вона належить кіпрському офшору одному та пана Коломойського, я так розумію, товариству «Райдел». А кінцевим бенефіціаром у державному реєстрі значиться директор Володимир Каменчук. За даними засобів масової інформації, також підписантом компанії «Віндроуз», крім директора Володимира Каменчука, є також Анастасія Горностаєва. Вона відома як екс-менеджер Новотроїцького НГКР, яким володіють структури олігарха. Отже, з огляду на всю цю інформацію, чи варто все ж таки пов'язувати таке зміцнення співпраці Державного управління справами із «Розою вітрів» пана Коломойського і з приходом до влади от нинішньої владної команди? На вашу думку. Я думаю, що напряму пов'язувати ці два фактори не варто, але, мабуть, очевидним є те, що вплив був. І результатом цього впливу стала участь саме компанії «Роза вітрів». Але так, як ви зазначали, і, мабуть, це можна перевірити розрахунками,
Не впевнений, що результатом цієї співпраці є конкретно заробіток авіакомпанії «Роза Вітрів». Справа в тому, що авіакомпанія «Роза Вітрів», можливо, через те, що входить в пул осіб, пов'язаних з Офісом Президента, так, можливо, до неї є більша довіра. А зрозуміло, що питання перевезення перших осіб держави – це питання безпеки. Кому ви особисто, наприклад, довірили би своє життя, знаючи, що небо – це місце додаткової небезпеки в плані перевезень, транспортування. Я думаю, що ви б так само довірилися б з точки зору безпеки, ну, більш тим, кому ви більше довіряєте. Я думаю, це теж мало місце. А в цілому авіакомпанія «Роза Вітрів» доволі успішно працює на ринку внутрішніх рейсів в Україні. В тому числі і останнім часом все більше дають їм дозволів на польоти між містами України, зокрема між такими регіонами, між якими досить довгий час не було сполучення. І це насправді це додатковий фактор, який впливає на розвиток загалом авіаринку в Україні. Все одно, далі хочу ще надати деяку інформацію і також обговорити питання, чи можна пов'язувати нинішню владу із цією, зокрема, авіаційною компанією. Отже, «Роза Вітрів» в 2019 році виграла тендер на здійснення авіаперевезень перших осіб держави. Тоді в тендері з надання послуг на регулярних авіаційних перевезень, який 22 липня 2019 року оголосило Державне авіапідприємство «Україна», і в цьому тендері брала участь лише одна «Роза Вітрів». Отже, тендер був на понад 35 мільйонів гривень, і виходить, що він для авіакомпанії був завідомо безпрограшним. Безпрограшним, судячи з цієї інформації. Чи все ж таки не є це деяким порушенням з боку організатора тендеру? От як ви вважаєте, пане Кирило? Якщо не помиляюся, то згідно законодавства, діючого законодавства про державні закупівлі, про публічні закупівлі, то допускається участь одного учасника. Інше питання, чому інші авіакомпанії не подавалися, зокрема і Державне авіаційне підприємство «Україна», яке так само може, як вільний агент ринковий, але державної форми власності, так само може брати участь в подібних тендерах. Тут питання, власне, до інших авіакомпаній. Те, що виграла «Роза Вітрів» в тендері з одним учасником, ну, це, можливо, трошки там смішно декому може виглядати, але, знову ж таки, повертаємося до питання безпеки, раз, і два, до питання стану флота. Тому що треба не забувати, що стан флота і можливість швидкої заміни, наприклад, борта в разі певних там якихось технічних складностей, це теж має мати місце, тому що коли ми говоримо про перевезення перших осіб, то зрозуміло, що графік поїздок, він розробляється заздалегідь, і в разі, якщо щось не так з одним літаком сталося, то має бути можливість швидкої заміни. Не впевнений, що «Роза Вітрів» це враховувала, коли подавалася на тендер. А, наприклад, якщо ми беремо той самий ДАП «Україна», то там обмежена досить кількість літаків, так, і, відповідно, їхній радіус дії так само обмежений певною мірою. І в разі, якщо там планове технічне обслуговування, то, відповідно, нема чим замінити. Можливо, це теж був фактор. Зрозуміло. Ще продовжимо цю тему. Загалом відомо, що у 2019 році «Роза Вітрів» отримала підрядів ДАП «Україна» на авіаперевезення на 45 мільйонів гривень. Тобто, якщо авіаперельоти високопосадовців 2019 році тоді коштували бюджету 90 мільйонів гривень, то половина коштів дісталася, виходить, саме цій авіакомпанії. Пане Кирило, чи відомо вам, хто отримав іншу половину з витрачених тоді у 2019 році грошей на польоти високопосадовців? Які саме авіакомпанії? Ну, Державне авіаційне підприємство «Україна». Вони за минулий рік вони зробили 230 рейсів перших посадових осіб. З них 206 рейсів здійснили перевезення представників Офісу Президента, ну, я думаю, зокрема, і Президента України, звісно, і лише 24 рейси членів Кабінету міністрів. Я думаю, туди так само входять рейси, про які ми вже згадали, щодо там повернення політв'язнів або перевезення там, можливо, іноземних гостей, які потребували, власне, перельотів такими чартерними літерними рейсами.
Угу. Також, як ми зараз бачимо, в 2020 році суму договорів Державного управління справами та розвітрів, вони збільшились. Для виконання літерних перевезень, я ще раз зазначу, держава сплатить 52 мільйони гривень. І цікаво, які саме причини зростання суми угод польотів попри пандемію, їх стало більше. Чи, можливо, збільшилися витрати на них? В чому тут причина? Чому збільшилася сума угоди? Я впевнений, що прямі витрати на діяльність авіакомпанії не збільшилися, тому що основні статті витрат, власне, ну, не змінилися. І ціни на паливо, там, на обслуговування так само плюс-мінус залишаються сталими. Що збільшується? Кількість рейсів. Що це означає? Це означає більшу ділову і економічну активність керівництва держави, які користуються, власне, такими рейсами. Тобто більше рейсів за кордон в Україну, з України, більша присутність, можливо, українських делегацій на міжнародних аренах. Це говорить, мабуть, тільки про збільшення ділової активності і, відповідно, збільшення потреб на витрати з боку державного бюджету та на такі перельоти. Зрозуміло. Пане Кириле, все ж таки ще раз поговоримо про цей зв'язок влади і авіаційної цієї компанії. Я розумію, можливо, тут найголовніше питання – це довіра, але все ж таки йдеться про лояльність не лише нинішньої влади до олігарха. Відомо також, що в 2010 році компанія «Розовітрів» офіційно змінила власника. ЗМІ називали новим власником авіакомпанії Коломойського. Однак за дозволом на транзакцію до АМКУ тоді олігарх не пішов. На той момент він контролював близько 50% повітряного простору. Також в АМКУ йшов розгляд справи про об'єднання Аеросвіту, Дніпроавіа та Донбасаеро, яке посилювало монополізацію ринку. Якщо, як на вашу думку, в 2010-му олігарх все ж таки через пов'язані структури звернувся до АМКУ, чи отримав би він дозвіл? Слухайте, ви знаєте, діяльність пана Коломойського на авіаційному ринку України дійсно певною мірою вже легендарною стала. Але я би хотів все-таки, мабуть, трошки змістити акцент, в якому розумінні. Ми забагато говоримо про можливий вплив структур Коломойського на цивільний, скажімо, авіапарк, цивільні перевезення в Україні. Насправді так не є. Тому що навіть на прикладі міжнародних авіаліній України я хочу сказати, що вплив Арона Майберга на цю компанію набагато більший і важливіший, тому що він довів в багатьом своїм прикладом те, що компанія дійсно управляється незалежною наглядовою радою, незалежною, власне, від акціонерів. Вони дійсно роблять такі управлінські рішення, щоб навіть під час пандемії, під час кризи всесвітньої, авіаційна криза, зокрема, не опустити на дно. Тому що дуже довго, багаторічно ці напрацювання піднімати авіакомпанію, там де низькомаржинальний цей бізнес, авіаційний бізнес у всьому світі, не тільки у нас. І стільки років вибудовувати якісний сервіс, не тільки це стосується МАУ, але МАУ я б навів приклад, зокрема, що сьогодні, ну, мабуть, немає, прагматично експерти не оцінюють, там, от що Коломойський дає негативний вплив, тому що там якась змова, зрада і так далі. Ну, сьогодні бізнес так не працює, принаймні авіаційний бізнес. Я це можу стверджувати, тому що навіть авіакомпанія «Розовітрів», вона дійсно на очах розвивається, там дійсно приймаються ефективні управлінські рішення. Як і в кожному бізнесі, в авіабізнесі, можливо, є свої підводні течії, підводні камені, про які ми, ну, там, пересічні громадяни, да, так. Не зможемо дізнатися. Ми можемо тільки здогадуватись, так чи інакше це все відбувається. Ну, точно можу сказати, що зростає сервіс і зростає доля українських авіакомпаній, в тому числі на ринках міжнародних перевезень. Зрозуміло. Пане Кириле, я з вами, можливо, і погоджуюсь, ви маєте рацію, можливо, але все ж таки про те, про що ми говоримо, це в загальному доступі ця інформація знаходиться, вона цікава, хочеться в неї розібратися. І, як то кажуть, факт є фактом, інформація вона є, і тому ми з вами її обговорюємо, дискусуємо на ці теми. І також в мене залишилося ще до вас пару питань. І цікава ваша думка, зокрема, от, наприклад,
Наприклад, науковий співробітник Андерс Аслунд, який в 2018 році писав в одному виданні, що монополія Коломойського в авіа і його зв'язки з владою блокували початок роботи західних лоукостерів в Україні, заважали розвитку у цій сфері. Наскільки дійсно все це так і наскільки змінилася ситуація за останні 2 роки? Отут я з вами можу частково погодитись. Чому? Тому що досить тривалий був період підготовки до виходу лоукост авіакомпанії в Україну, але ми тут, в принципі, говоримо тільки про Ryanair, тому що Wizz Air, як один з найбільших європейських лоукостерів, зайшов в Україну ще далекого 2008 року. В подальшому вони вийшли після початку, по суті, війни України проти Росії. Вони вийшли з нашого ринку і потім повернулися зовсім нещодавно. І фактично, коли прихід Ryanair розглядався як другого найбільшого, другого в Україні, але першого в Європі, та найбільшого лоукост-перевізника, тоді дійсно чинився опір. І я, в принципі, можу погодитись з тим, що він, чинився, в тому числі, на замовлення структур Коломойського. Але в результаті перемогла... називаємо це світла сторона, переміг здоровий глузд, перемогла конкуренція. Не в останню чергу без заслуги держави Україна, тому що дійсно лобістів з боку держави, з боку там міністра інфраструктури було достатньо. Навіть на рівні президента України проводилися зустрічі з цими авіакомпаніями. І ми переконали навіть наших опонентів внутрішніх, навіть наших монополістів, умовно кажучи, монополістів так. На авіаційному ринку, ми переконали, що так краще працювати для України. На жаль, ми не встигли оцінити ефекту цієї взаємодії конкуренції мережевих і лоукост авіакомпаній. Чому? Тому що почалася коронакриза, впали всі перевезення. Всі. Але я впевнений, що згідно позитивного сценарію, до 2-3 років ми будемо відновлювати втрачені потоки вантажу і пасажиропотоки, і відповідно пізніше зможемо знову оцінити, так хто переміг, лоукостери чи мережеві. В Європі перемагають лоукостери. Зрозуміло. Отже, пане Кириле, пропоную тепер згадати історію деяких авіаційних компаній, пов'язаних із групою «Приват». Зокрема, в продовження зараз вашого спічу та нашої всієї теми, то не перша спроба структур групи «Приват» монополізувати український авіаринок. Зокрема, йдеться щодо статті про прагнення Рози Вітрів зайняти 85% ринку. Пропоную згадати також нам з вами «Аеросвіт-компанію», який з величезним скандалом збанкрутів – і величезні борги, і проблеми залишив державі. Зараз МАУ, можливо, переживає цю долю, яка під час світової біди, я тут маю на увазі коронавірус. Отже, тоді МАУ в десятки разів піднімав ціни, якщо ви згадаєте, на свої послуги. І при всьому цьому він просить державу про дотації, про преференції для себе. Окрім цього, МАУ має величезні борги перед державною компанією «Аерорухом». І тепер ми бачимо розмову, що Роза Вітрів намагається деяким чином монополізувати внутрішній ринок авіаперевезень. Перше питання буде до вас, пане Кирило. Які перспективи в цьому? І друге, чи буде держава все ж таки втручатися в цей процес, аби от знову не виникло проблеми із такими вимогами від авіаційних структур пана Коломойського до держави щодо надання дотацій або ще більших преференцій? По-перше, щодо боргів МАУ, то «Украерорух» виграв ряд судів, які зобов'язують все-таки МАУ сплачувати в авіаційний фонд і сплачувати по тих боргах, які були накопичені за аеронавігаційне обслуговування раніше. І, в принципі, МАУ, наскільки мені відомо, визнає цей борг і, мабуть, будуть розробляти план погашення цих коштів. Щодо державної дотації, або взагалі дотації з боку держави до авіакомпанії, це загальна світова практика. В США це просто безпрецедентні суми виділяються, там мова йде про мільярди доларів в США до авіакомпаній. В Європі так само великі значні кошти вже від початку коронакризи виділилися на підтримку, стабілізаційний фонд на підтримку авіакомпаній. Мова йде не тільки про державні авіакомпанії або ті, які мають державну частку, мова йде і про приватні авіакомпанії. Загалом для підтримки авіаринку виділяються дуже суттєві кошти. Україна
На відміну від більшості країн Європи, на жаль, жодної фінансової прямої підтримки авіакомпаніям не надає. І якщо би я був менеджером авіакомпанії МАО, або будь-якої іншої, Розовітріх, будь-якої іншої авіакомпанії, то я би, звісно, так само написав, принаймні, листа до державних органів щодо такої підтримки. І я знаю, що більшість авіакомпаній так і зробили, насправді. Чи має цей ефект? На жаль, немає. Чому? Дуже просто. Україна, на жаль, сьогодні не є настільки фінансово міцна держава, щоб дати можливість, власне, перекредитувати під нульові відсотки умовно авіакомпанії, щоб вони не збанкрутували, щоб нам через рік було на чому літати. На жаль, цього немає. Але держава цілком може, абсолютно має повний інструментарій для того, щоб покращити такі речі, як зняти внутрішній ПДВ на перельоти, на вартість квитків, чого немає ніде в Європі, окрім України. Зменшити акциз на авіаційне паливо, що обіцяло декілька урядів поспіль в Україні, але, на жаль, так і не зроблено. Диверсифікувати поставки авіаційного палива, можливо. Ну, тобто зменшити його ціну, воно теж одне з найдорожчих в Європі, саме у нас в Україні. Можливо, надати через державні гарантії можливість фінансової кредитної лінії, але під дуже низькі або навіть нульові відсотки. Це все держава може зробити, якщо прямих інвестицій, фінансування не передбачається. Побачимо, сьогодні ми, як член громадської ради при Державній авіаційній службі, так само ми зверталися з листами до органів влади, саме з такими питаннями. Пане Кириле, все ж таки уточнюючи до вас ще питання, от, зокрема, ще раз скажу вам, да, про ті розмови, які йдуть щодо того, що Розовітрів намагається деяким чином монополізувати внутрішній ринок авіаперевезень, чи буде в цей процес втручатися держава, чи повинна вона в нього втручатися? У нас ринок достатньо саморегульований. Держава має втручатися тоді, коли порушуються права одної чи іншої компанії, або права держави, або права громадян. Станом на сьогодні, в моєму розумінні, ці права не порушуються, йде здорова конкуренція, йде здорова боротьба ринкова в рамках діючого законодавства, тому, ну, впевнений, що поки що до конфлікту не доходить, насправді немає чому хвилюватися. Я би тут акцентував на трошки іншому. Держава дійсно має перейти від слів про багато тисяч нових робочих місць, а деякі міністри заявляють про сотні тисяч нових робочих місць, там в авіаційній галузі, зокрема, то я би перейшов від цих дуже умовних гасел до конкретики, до конкретних інвестицій в економіку України, так, які дійсно призведуть до створення цих робочих місць. Тому що сьогодні ми бачимо тільки набір гасел. Українська авіаційна галузь, як і в всьому світі, її зупинка авіаційної галузі через коронакризу зупинила ще цілий ряд супутніх підприємств, які постачали послуги, надавали товари і так далі. Вони теж стоять, вони теж не працюють. Окрім того, сьогодні ще, ви бачите, не дають по вихідних працювати, відповідно, це все обвалює економіку, на жаль. Тому держава має думати над цими кроками. Зрозуміло. Пане Кириле, дуже дякую за ваші думки, за ваші відповіді на питання. Я нагадаю, що з нами був Кирил Новіков, авіафахівець. І на цьому поки що все, але залишайтеся надалі з першим діловим, аби завжди знати більше.